Ні капітуляції. Ініціативна група «Рух опору капітуляції» 5 листопада зареєструвала звернення до голови та депутатів міської ради Дніпра. Активісти закликають чиновників на найближчій сесії розглянути питання формули Штайнмайера і висловити супротив курсу, який планує обрати державна влада. Я нагадаю, що формула Штайнмайера – це один із можливих варіантів вирішення конфлікту на Донбасі, запропонований теперішнім президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмайером у жовтні 2015 року на саміті Нормандської четвірки. Цей план передбачає амністію проросійських бойовиків, які воювали на боці самопроголошених республік, і виведення українських військ із непідконтрольних територій Донецької та Луганської областей. А також проведення там виборів українських органів влади і надання цим областям особливого статусу. На думку активістів, ця формула ставить під сумнів суверенітет України та порушує низку положень Конституції. Кілька обласних і міських рад вже засудили цю формулу. Тепер черга Дніпра висловити свою позицію, так кажуть мітингувальники. Це місто, яке формувало добровольчі батальйони. Це місто, яке в дійсності виступило надійним запіллям для нашої діючої армії. Місто добровольців, місто волонтерів. Якщо сьогодні Дніпро не скаже своє вагоме слово, завтра, напевно, нам усім дніпрянам, як в 14-15 роках, знову доведеться брати до рук зброю, ставати на захист України. Сьогодні є ще можливість і час для Зеленського, для центрального керівництва України схаменутися і не повторювати помилки своїх попередників. Борис Філатов швидко відреагував на звернення активістів. На офіційній сторінці у мережі Facebook міський голова написав, що як громадянин він має думку щодо цього питання, але як чиновник озвучувати її не планує. Ініціативну групу запросив прийти 27 листопада на сесію міської ради. Там вони зможуть просто з трибуни звернутися до депутатів. Також перепросив і зауважив, що банер, який повісили на будівлі міської ради, у середу знімуть.